Просимо мешканців вище наведених вулиць запастися на даний момент, на даний час водою. Прохання менше користуватися по можливості зливати воду в каналізаційну мережу. Це прискорить ліквідацію пошкоджень. Ще нам затруднює ліквідацію пошкодження оцей бідборд, на який ви бачите, що ми зараз значну частину дня ми затратили для того, щоб для його демонтажу. Що встановлені з порушенням норм санітарних норм і правил, не встановлені на нашій каналізаційній мережі, на нашому каналізаційному колекторі. У Тернопіль водоканалі обіцяють, зроблять все, аби ліквідувати аварію якнайшвидше та відновити водопостачання.